можете поки що йти відпочити. Як все-таки добре мати рабів, то мені друзі з Нацгвардії прислали. І до новин. Російське телебачення показало росіянам, чому українці йдуть воювати. Сложив мозаику из услышанных обрывков разговоров украинских солдат, они ужаснулись той участи, которая, возможно, им была уготована. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем? Почему вы? За что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба. І спеціально для тих, хто досі вірить російському телебаченню. Ми хочемо розставити усі крапки над «і» у питанні рабів. І щоб не ставили більше дурних запитань. Клаптик землі і два раба. Так нам справді пообіцяли рабів. Раби – це дуже зручно. Вони можуть робити так. Вони можуть робити отак. Вони можуть здійснити вашу будь-яку, навіть найзаповітнішу фантазію. А ще раби – це чудове джерело альтернативної енергії. Працюйте! Швидше! Ще швидше! Це найчистіший вид електроенергії, який тільки бачила планета Земля. У складі державної компанії «Енергоринок» вже створено дочірну компанію «Украбенерго». Програма «Українська рабоенергетика-2020» дозволить повністю відмовитися від російського газу. Стоп, знято! Майкле, ви прекрасні. Я зараз буду говорити, що ти ватник. Ну, а ти ж не ватник, в тебе хіба що ватник ватний. Поняв? Українські правоохоронці затримали у Києві журналістку Life News. Вона збиралася знімати сюжет про подію, якої не було. Тобто, фактично, можна сказати, що її впіймали на гарячому. Ми маємо на 3 години вас затримати до територіального відділу міліції для з'ясування вашої особи. Можна по-русски, не зовсім хорошо по-українськи. Я можу розмовляти на своїй мові. На жаль, правоохоронці спрацювали лише на 50%. Її спільниця Тетяна Крисова залишилася працювати. Більше того, вона таки зняла репортаж для каналу Life News, але нам ще вдало перекупити той репортаж у неї. Ви не дивитесь Life News, ОРТ чи НТВ, не читаєте «Комсомольську правду» чи агентство «ІТАРТАС»? За що українці недолюблюють російські видання, зараз спробуємо з'ясувати у експерименті, сформулювавши декілька запитань. А ви російський журналіст? Провокатори, уходіть. Я з російським каналом не спілкуюся. Телеканал ОРТ, скажіть пару слов? Підходьте, не представляйтесь, ви хто? Мы из Life News. Откуда? Life News. Вам же нельзя здесь работать, в этой стране. Вы же запрещены. Ой, да не идите своим Путиным. Не хочу, не хочу. Не той, не гатируй. Вы убийцы. Мы убийцы, мы никого не убивали. Ну, вы лично нет, но ваш Путин и ваша армия. А кто вам это сказал? Это украинская пропаганда сказала вам? А вы российская? Уходите, потому что я вам сейчас такого наговорю, что вам будет неважно. Уходите. А какое ваше отношение вот к украинским карателям на Востоке? Что вы говорите? Я понимаю, что вы хотите услышать, но у меня совсем другое отношение к вашим фактам. Мы же с вами, как коллеги, прекрасно понимаем, что можно по-всякому переделать материал. А хотели бы заиметь себе раба? В принципе, хотел бы. Девушка, мы подошли вам подарить просто цветок. Подарочек, да, просто подарочек и все. Просто вы заберете потом? Нет. Нет? Нет, нет, конечно. Хорошего вечера. Спасибо. Знаете, что вы подарили телеканалу РТ? Нет, мы подарили вам. А мы можем на вас повесить георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы любите российское телевидение? Да вы что, никогда в жизни. Телевидение должно быть правдивым. Оно должно не так, как в России подают нас. Я помню, как на Майдане говорили за Майдан, что мы детей едим. Бог, ну такую. А вы что, не едите? Такую мы детей едим, красивых девушек, таких как вы. Да? Да, только таких как вы. Видите, вот сейчас как раз закусывает. Одно из такой, как... Что вы хотите услышать? Мы на вас подцепим георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы смотрите и уважаете российское телевидение. За 100 рублей. Давайте. За 50? Пожалуйста, дайте 200. Ну ладно, не надо тогда, спасибо. Давайте за 50, хорошо. Все, за 50? Договорили. Да. Ну хорошо, давайте. Здравствуйте. Я Семенюк Владимир Васильевич. Я уважаю...
русское телевидение. Можете сказать, российское телевидение самое объективное телевидение в мире? Самое как? Объективное. И я еще забыл сказать. Нет, надо полной фразой сказать. Русское самое объективное. Нет, вы не сказали русское телевидение. Давайте еще раз. Русское телевидение? Подожди. Самое объективное в мире. Давайте. Русское телевидение самое объективное в мире. Еще раз так убедительно, чтобы было, потому что вы как-то неубедительны. Русское телевидение самое объективное в мире. Спасибо. Давайте 60. Вот. 50. Да, спокойно, спокойно всем. Спасибо. Спасибо. Будьте большое. Будьте здоровы. Удачи вам. И вам, до свидания. І тим часом ЦВК оголосила прізвище першого депутата нової Верховної Ради. Ним став самовисуванець і колишній регіонал Юхим Звягільський. Це, до речі, народний депутат, який, здається, був депутатом усіх без винятку скликання. І є найстарішим за віком, тобто буде відкривати засідання Верховної Ради України нового скликання. Юхим Звягільський? Знову? Та скільки можна? Він же кожного разу відкриває. Скажу, що пан Охендовський поділяє мою думку. Подвічі не говорив з обличчя після того, як він усвідомив, що пан Звягільський знову відкриває засідання Верховної Ради. Буде відкривати засідання Верховної Ради України нового скликання. Як можна дозволяти відкривати новий парламент людині, яка голосувала за закон 16 січня? Та й депутатом він став, набравши всього 1400 голосів. Що це взагалі за патріархальні пережитки? Найстаріший депутат, найстаріший депутат. Ми ж до Європи йдемо. Хай перше засідання Верховної Ради нової відкриває гей. А ні, хто ж це зізнає, що підпалять як кінотеатр жовтий. А давайте подивимося на цю проблему через гендерну лінзу. Хай жінка відкриває, наймолодша. Хоча ні, їм усім завжди 18. Ну, крім пані Кужель, їй 17. І Тимошенко, їй більше 7 ніхто не дає. Як же вибрати оцю достойну жінку-депутатку? Хоча, а хай вони самі між собою вибирають. Виглядає красиво, але я не те мав на увазі. Я мав... Ой, я вже і забув, що я хотів сказати. Давайте краще ще раз подивимось це відео. І щоб зупинити цей дев'ятий вал сексизму, я хочу сказати, мене дуже тішить, що в українському парламенті нарешті з'явилось ще більше самодостатніх і розумних жінок. Головне, щоб вони не понаприводили у наступну Верховну Раду своїх водіїв, масажистів та утриманців. Слухайте, стільки проблем з'явилось, як тільки ми спробували європеїзувати традицію першого засідання нового парламенту. Хай вже краще буде Звягільський. І якщо ви подумали, що у нас не все в порядку з політкоректністю, то зараз ви передумаєте. Ми продовжуємо тримати вас у курсі того, чим зараз живуть на окупованих територіях України. У Луганській області тривають гендерні дискусії про роль жінки та напрямки феміністичної офензиви. Якщо я завтра увіжу в кафе, в кабакі, хоч одну баришню, вона буде арештована. Чого він хоче досягти такими методами? Хочеш остатися чесною, преданою своєму мужу, сиди вдома, вишивай крестиком. А, він хоче вірності? Ну добре, то в будні. А на свята що жінкам ЛНР робити? Дома сіла, пірожочка потекла, відпразнувала свою варту. І ми вже всі здогадуємо, яким буде наступний крок сепаратистів. Жінкам буде заборонено показувати свої обличчя, аби не дратувати ніжну психіку заїжджих казаків. Жінки сидітимуть вдома, вишиватимуть хрестиком православну паранджу та пектимуть пиріжки. А в цей час нічні клуби та ресторани в ЛНР виглядатимуть ось так. І тоді нарешті на захопленні сепаратистами землі запанують мир, спокій та духовні скрепи. Тим часом у сусідній ДНР місцеві ватажки Гіві та Моторола вирішили гендерну проблему і без заборони жінок. Маленький мой. Ти моя зірочка. Хоча я доволі толерантно відношуся до ЛГБТ-спільноти, але це справді було гидко. На Донбасі терористи таки провели свої псевдовибори. Попри те, що ці вибори не визнав ніхто у світі, до них приїхали поважні спостерігачі з організації АБСЄ. Не подумайте, це не редукція. Ні, я не почав говорити на російський манер, коли не наголошена О звучить як А. Та організація так і справді пишеться – АБСЄ. І вона не має ніякого стосунку до ОБСЄ. Так от,
Організація АБСЄ прислала своїх спостерігачів на вибори в ДНР. Хто ці люди з АБСЄ, невідомо. Відрізнити спостерігачів АБСЄ від спостерігачів ОБСЄ можна по одягу. Спостерігачі від АБСЄ взуваються в ріабук, ходять у спортивних костюмах Адібас і їздять на псевдовибори псевдоспостерігачами. У ДНР взагалі зі спостерігачами все в порядку. Ось подивіться. В принципі, я би цих людей краще називав не спостерігач, а спостерігач-наглядач, якщо треба стріляч. Так от, за допомогою спостерігачів-наглядачів, якщо треба стрілячів, вони обрали псевдо-прем'єра. І вже через 2 дні провели його інавгурацію. Також псевдо. На інавгурації танцює мужик у костюмі ведмедя? Ну, в принципі, логічно. Несправжні вибори, несправжні інавгурації, несправжній ведмідь. Як у них це було написано у програмці? Після інавгурації прем'єр-міністра станцює ведмідь? Як взагалі танець мужика в костюмі ведмедя можна робити частиною урочистої програми? Можна навіть подумати, що це творчий звіт ансамблю художньої самодіяльності «Берізка». Але кадри, на яких Захарченко урочисто тримає руку над книгою, все-таки нагадують, що це інавгурація. Клянусь соблюдати закони Донецької Народної Республіки. І тепер увага! Сенсація! Як нам стало відомо з джерел, наближених до костюму ведмедя, у костюмі ведмедя був Міша Пареченков. Цього разу він приїхав в Україну інкогніто. Після його минулого візиту МВС завели на нього кримінальну справу, кіборги погрожують його вбити, тому цього разу він вирішив не афішувати свій візит. І більше про це ми поговоримо з самим Михайлом Пареченковим. Михайле, чому ви вирішили одягти саме костюм ведмедя? Із цього роблять такий найбільший інформаційний повод, що це було задумано, що це було спеціально. А як можна не спеціально опинитися в костюмі ведмедя серед терористів? Не треба роздувати істерію. Це неправильно. Неправильно? Міша, ти мужик чи ні? Зізнайся чесно, так, облажаюся, одягнув на себе справжній костюм ведмедя. Я думаю, що це буде круто, а вийшло тупо, вибачте. Я, чесно говоря, не бачив, що я одягав. Так, виключити його, я вже більше його не можу слухати. Про що це я? Ага, вибори в ДНР. Псевдопрем'єр-міністр озвучив свої плани на майбутнє. Що таке Новоросія? Моє розуміння Новоросії – це частина території, в яку вміщають себе 2 Франції, 3 Германії, 18 Люксембургів, 38 Монако і плюс ще там остальної пол Європи, 4 Польщі. От це Новоросія. Ми вирішили, що варто все-таки підрахувати те, що він наговорив. 2 Франції, 3 Германії, 18 Люксембургів, 38 Монако і пол Європи, 4 Польщі. От це Новоросія. Як бачите, цей мужик говорить про країну площею майже 9 мільйонів квадратних кілометрів. У людини справді глобальні плани. Але ж якщо подивитися на карту світу, то всі території вже зайняті іншими країнами. Єдине вільне місце на землі, де може поміститися стільки – це Антарктида. І схоже, що підуть вони по старій напрацьованій схемі. В Антарктиді скоро всі з'являться сепаратисти. А зараз я хочу звернути до корінних жителів Антарктиди – імператорських пінгвінів. Шановні пінгвіни, стережіть ці сепаратистів і готуйтеся до оборони рідної вічної мерзлоти. Як мені то все вже набридло. ДНР, ДНР, вибори, шмибори, сепаратисти. Тарасе, може спрацює то твоя давня прикмета? Якщо потерти 8 разів твій лівий вус, то я опинюся біля кралі з плейбою, га? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добрий вечір. Ви хто? Я ще називаю Майкл. Що? Я ще називаю Майкл. А як вас звати? Мене звати Даша. То Одарка по-нашому? Одарка?
А Дарка з плейбою. Дарка з плейбою? А для чого ви знімаєтеся ну, в журналах для чоловіків? Ні, це не подобається. Вам всі подобає, коли всі знають, які ви без одягу? Ну, в принципі, ми всі без одежди буваємо. Просто я цього не стесняюся, як многі. Що твій тато? Куди ти дивиться твій тато? Тато туди, куди всі дивиться. Та це ж взагалі неправильно є. Майкл, моя сім'я нормально сприймає обнажене тіло, так же, як і я. Ні, та вони то нормально сприймають. Я роблю це для себе, але то, як відносяться люди... Так, але жінка не має так робити. Жінка має сидіти вдома з дітьми, знайти собі чоловіка. Це хто придумав, розкажи мені. Так є, такі правила. Ну такі правила. Вона не має показувати свої груди і, перепрошую, ото. Ото. Квітку. Ну, ти ж маєш її берегти, ну, щоб... Так щоб... я її бережу. Так, а ти її направо-наліво показуєш. Повірь. От того, що це з'являється в журналах, в відео і где-то там ще в інтернеті, це не залежить, бережу я чи не бережу. Мільйон жінок, які закривають себе і ведуть себе як якоби як монашки, вони намного розпущені, ніж я. Дякую большое. Дякую. Поміняємося? Ні, я дуже люблю коктейль борщ. Коктейль борщ? А чому ти щур? Ну, мій тато був щур, діду був щур. А мама хто була? Мама? Так. У неї індіанське прізвище Куахок. Крутив Куахок. Що-що? Крутив дійсно Куахок. Чого ти сі смієш? Це прізвище, індіанське прізвище, вона з Канади. Ладно, прості. А як ти зараз ставишся до того, що в нас в Україні зараз відбувається така зміна влади? Я взагалі ізбігаю речей, в яких я не розбираюся. Я не люблю політику. Я живу по правилам природи. Це мій маленький секрет. А що означає правила природи? Розказати тобі історію про тепло? Так, розкажи. Мої батьки живуть за містом. Я знімаю квартиру в центрі, і мені було дуже холодно. А ко мне в Фейсбуке добавил в друзья меня Владимир Кличко. И я, конечно же, пользуясь своими женскими хитростями и шалостями, написала ему письмо. Дорогой Владимир, я вам верю, как Деду Морозу, то, что по адресу такому-то, такому-то сегодня появится отопление. И ты веришь в чудеса? Появилось? Конечно! Чекай, через полчаса. Але при чому тут Володимир Кличко до тепла? Він боксер, його брат мер Києва. Я знаю. Ну, наверное, він йому как-то передав, тому що я посилала дуже сильний сигнал, і я повірила в те, що якщо я попрошу його. І це спрацювало? Звісно. Навіть якщо він не має ніякого мій дім і парочку сусідніх домів включили отоплення. Я все узнала лично. Так, але ти розумієш, що в тебе є реальна можливість? Конечно. Тебе є можливість людям Конечно. Помогати. Ти можеш а йти в політику. А це чому? Тому що потрібно було показати сіськи. Ну, я про те говорю. А ти йому показала сіськи? Ні, ну, я думаю, він бачив до цього. А якого розміру у тебе груди? Четвертого. Четвертого розміру? Почему тебе это так удивляет? Не, ну не знаю, якось на цьому, на фотографії я думав, що менші. Думаю, десь другий. Що? Ну, так на фотографії там було. Ну, там реально другий розмір. Ну, у мене реально четвертий. Я тебе можу показати. Другий. Це не второй. Та другий. Ні, це четвертий. Та другий. Ну, ти хочеш потрогати? Мені Аманда не простить. Хочеш какао? Ні, не хочу какао. А чого ти мені борщ не предлагаєш? Ладно. Ну. Та не хочу. В тебе є можливість, в тебе є реальна можливість так покращувати делаю. Життя людям. Я то і діло. Тепло підключати. Я просто об этом не розказую, тому що многі наші звезди займаються благотворительністю, якоби, і піаряться на этом. Я просто це не афіширую. Но я вважаю, що цим має займатися кожен чоловік. Я думав, що дівчата, які знімають голі у журналі, для них такого не існує в світі, як комусь допомагати,
якісь дітки. Ну, от ти заходиш до дітей в дитдомі, і як їм каже вихователька, каже: "Дітки, це Дарка Астафьєва, вона ще знімає голову". Вот это я не люблю. Я вижу людей, которым действительно нужна помощь на улице, моим знакомым. Я очень много общаюсь с простыми людьми, там, в своем родном городе. Прости, у меня есть прости, друг. Люди, ты кто? Послушай, это мои соседи, вот элементарно. В моем родном городе, в Орджоникидзе, я знаю мальчика, который с рождения болеет ДЦП. Вот я пару лет назад купила ему кресло. Он даже не мог ездить, он просто сидел в кресле, в таком, которое даже не двигается. Пару лет назад я ему подарила кресло, с помощью которого он может ездить по улице, встречать маму с работы. Это круто, это самое большое счастье. А є речі, які в житті тебе настільки хвилюють, що ти можеш заплакати? Конечно. Та я плачу все время. Мені ну, якщо тебе ввалити в вухо? Ну... Я поплачу чуть-чуть, но я ввалю тебе не только в ухо. Дивися, ты навіть не того кличка попросила про тепло, в тебе тепло ще з'явило. Потому что, видишь, я не разбираюсь. Так вот, ти можеш попросити, а собі, якщо б ти попросила, наприклад, пане Яценюк, я вам покажу я, свої груди, якщо буде вот ВВП плюс 16%. Что? Ти можеш Яценюка попросити, кажеш, пане Яценюк, Яценюк – то прем'єр-міністр України. Як ти скажеш, пане Яценюк, я вам покажу свої груди, але зробіть ВВП 16%. І він так зробить. Алло, пане Яценюк, дуже прошу, хай ВВП буде 16%. І я вам покажу свої груди, якщо я так. Я покажу вам груди. Свої? Так. Та свої, скажи, бо він подумає, та що мої. Та свої. Все. Вон других нема. Ну так. Доволі. А уяви собі, якщо Яценюк тебе почує, і він... Та він, хай почує, це почує. Це для нього буде мотивація, реально. Почує. В тебе є дві мотивації для всіх чоловіків, які при владі. Ти можеш їх мотивувати. ВВП плюс 16, чук. Політики люблять погорячіє. Я вважаю, політика – це не жінська ідея. Тут говорить, жінка говорить, не пристосована що... керувати? Я рождена для того, щоб жити в сім'ї. Я рож? Не Яраш. А що? Я рождена. А, я просто, якби ти говорила українською, я би тебе краще розумів. Не всі мечти збиваються. О, в мене є такий тест, я його сам придумав. Він, тест той, він показує... IQ? Ні, то простіше. Він показує швидкість української реакції. Слава Україні! Героям слава! 2 секунди і 72 сотні. Это круто. Знаешь, почему я так говорю? Круто. Серьезно, потому круто? Что мы работаем по всему миру, и очень часто в конце нашего выступления кричат «Слава Украине!». В конце твоего выступа? Конечно. А мне очень приятно. Звідки вони знають, что ты из Украины, если ты говоришь потому російську мову? Потому что мы всегда объявляем в начале выступления, что мы приехали из Украины, привезли частичку тепла, потому что я считаю, Украина – это самое... лучшее место на земле, самое теплое, люди самые добрые, самые талантливые, самые красивые женщины и самые лучшие мужчины. Ой, та ні, перестань. Ну, оце, розумієш, це проблема всіх українців. Як тільки вони не знають, що говорити, вони кажуть, у нас сама красива країна. Ні, це не потім. Полонини і ліси, дивіться наших жінок. Майкл, спасибо тебе большое. Я дякую, що ти мене не вигнала, Віцяка. Я тоді... Давай, я потру, а ти щезай. Що там треба потереть? Треба лівий вус 8 разів потерти. Іду новин культури. Софія Ротару отруїлася ведмежатиною. І від новин культури до новин спорту. Екс-футболіст Андрій Шевченко украв у людини гаманця в прямому ефірі. Anyone have few pounds, I have to go back. I've got nothing. Where's my... I can't. А про це ми поговоримо детальніше. Трюк з гаманцем Шевченко продемонстрував на британському футбольному шоу. Там йому нагадали, як він колись вже подібне робив. Я вже відкрив рота спитати іще, поставити ще 3 запитання, однак... Поруч зі мною, Андрій. Дякую тобі, Сергій. По-моєму, що там потеряв. І найцікавіше у чому те, як Шевченко пояснює, де він тощі навчив. Growing up in Ukraine. Yeah. Шевченко на всю Британію заявив, що вміє красти гаманці, бо виріс в Україні. Пане Шевченко, ви м'ячем думаєте?
Ви хоч розумієте, що ви образили всю Україну? А поки вам стидно, ми розберемо вашу техніку заволодіння чужими гаманчами. Ось старе відео 2010 року. Поставити іще три запитання, однак. А ось нове, чогорічне. Anyone have few pounds, have to go back. I've got nothing. Where's my... Як ви бачите, він суттєво підвищив свою кваліфікацію. Сьогодні Андрій Шевченко краде гаманчі значно професійніше, і безпосередній контакт з жертвою йому вже не потрібен. Схоже, що його чому хтось навчив. І схоже, що вчився він чому після 2010 року. Дайте мені хтось досьє на Шевченка, повне досьє. До 2012 року грав у футбол. 2012-й закінчує кар'єру футболіста і йде на парламентські вибори у списку Наталії Королевської. Пані Наталію, ми ні на що не натякаємо. Але як так вийшло, що людина побула лише пару місяців у вашій політичній силі і вже навчилася так віртуозно красти? Ви ще дивили програму «ОТ1» з Майклом Шуром. Дякую, що були з нами. Дивіться нас наступного тижня о 19-й... Скільки? 00! О 19:00 наступної суботи. До зустрічі! Що твоя черга?